Ну, понеділок, ви знаєте, був ракетний обстріл, були пошкоджені колії. Ми буквально завчора їх встановили і сьогодні приїхали для того, щоб те, що ми пообіцяли «Укрзалізниця» вместе з місцевою владою, з громадою місцевою, зробити сьогодні рух. І завтрашнього дня буде потяг уже їздити на постійній основі, якщо не буде інших прильотів. Це перший для нас комбінований маршрут, де ми 95% їдемо залізницею, 5% в кінці їдемо при підтримці місцевої влади маршрутками. Маршрутки безкоштовні, залізниця має дуже соціальну ціну, квиток від Харкова до Куп'янська коштуватиме 43 гривні. Для нас це важливо, тому що це підтримка людей, які повертаються додому.